Брифінг відбувся в холі сесійної зали. У перерві – в засіданні 49-ї чергової сесії міської ради. Тут Олександр Сінкевич прокоментував свою позицію журналістам. Це продиктовано моїм бажанням сьогодні бути людиною, яку не пов'язують з якимись політичними впливами, течіями та будь-якими іншими напрямками прив'язки до будь-якої політичної партії, особливо під час формування бюджету міста Миколаєва на 2019 рік. Особливо перед тим, що в нас у 2019 році планується дуже бурхлива діяльність, а саме вибори президента України, а також депутатів Верховної Ради. Ситуацію телефоном прокоментував голова миколаївської фракції об'єднання «Самопоміч» Федір Панченко. Так, ми це обговорювали. До цього фракція та партія ставиться з порозумінням. Розуміють, що важкі часи, дуже тяжко бути представником опозиційної партії, ну а в 100 разів більш важко бути представником опозиційної партії та міським головою. Річ йде про те, що, скоріше всього, Сінкевич не буде вступати ні в яку політичну силу. Йдеться про те, що Сінкевич, скоріше за все, не буде вступати ні в яку політичну силу, залишиться нібито незалежним гравцем. Але насправді він буде виконувати розпорядження тих людей, які забезпечили йому повернення на посаду миколаївського міського голови. Справа в тім, що до виборів ще в нас місцевих півтора року, і тут гарна можливість визначитись з політичною силою, з якою піде Олександр Федорович, якщо ніхто не прийде до нього з пропозицією, від якої він не зможе відмовитися. Ніхто не прийде до нього з пропозицією, від якого не можна відмовитися. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Благодарю вас. Всім спасибо.